Друге життя затонулого судна. Танкер, що пішов на дно біля узбережжя Франції 40 років тому, перетворився на улюблене місце для дайверів. Пірнати сюди приїжджають з усього світу. Американський танкер «Амокко Кадіс» у 1978-му сів на мілину і розколовся на три частини. Тоді трапився один із найбільших витоків нафти в океан. Від чорних плям водну поверхню чистили 3 місяці.